Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Члени сімей загиблих або травмованих учасників Революції Гідності з Тернопільщини тепер можуть отримувати одноразову допомогу за програмою «Турбота». Таке рішення прийняли сьогодні депутати облради. У День рятувальника в Тернополі нагородили 315 представників цієї професії. Тернопільський благодійний фонд «Карітас» отримав спецавтомобіль. Ним доставлятимуть гарячі обіди малозабезпеченим і возитимуть людей з інвалідністю. Члени сімей загиблих або травмованих учасників Революції Гідності з Тернопільщини тепер можуть отримувати одноразову грошову допомогу за обласною програмою «Турбота». Таке рішення прийняли на сесії облради. Також сьогодні депутати проголосували за внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік і звернулися до президента України з проханням допомогти ув'язненому військовослужбовцю Віталію Марківу. У засіданні сесії взяли участь 42 депутати із 64. Подробиці знає Діана Ярошенко. Депутати голосують за розширення списку осіб, яким з бюджету області можуть виплатити гроші за програмою «Турбота». До програми вносять членів сімей учасників Революції Гідності, яким потрібні гроші на лікування. За проголосували 42 депутати. Сьогодні були прийняті зміни до обласної програми «Турбота» в частині можливості надання допомоги членам сімей учасників Революції Гідності. Учасники Революції Гідності сьогодні законодавством України прирівняні до учасників бойових дій. І, власне, сьогодні в обласну програму прийняті відповідні зміни щодо можливості надання членам сімей постраждалих на Майдані допомоги на лікування. За їхнім зверненням до голів обласної державної адміністрації, до обласної ради, до депутатів обласної ради буде можливість надання допомоги на лікування. За словами Вадима Боярського, на цей рік у бюджеті області на програму «Турбота» виділено понад 6 мільйонів. Сума виплати визначатиметься індивідуально, каже Вадим Боярський. Це може бути від 200 гривень і до 20 тисяч. За програмою «Турбота» раніше виділяли кошти травмованим учасникам Революції Гідності та сім'ям загиблих воїнів російсько-української війни, розповів Вадим Боярський. Також депутати проголосували за внесення змін до бюджету на 2019 рік, на що виділили гроші, розповідає член бюджетної комісії Олег Сиротюк. Зараз в рамках субвенційних коштів і тих ресурсів, які є в обласному бюджеті, виділені кошти для придбання спецавтомобіля Ланівецької ОТГ для надання інклюзивних послуг. Адже зараз в рамках тих реформ, які здійснюються, створюються відповідні інклюзивні центри і є потреба в забезпеченні довезення дітей до таких центрів. І завдяки співфінансуванню такий автомобіль буде придбаний. Також виділені кошти більше 7 мільйонів гривень для придбання житла там, де на місця, де формуються будинки сімейного типу, ремонт їхній, реконструкція, придбання. Інші поточні питання в сфері освіти, медицини, зокрема, виділені кошти для дітей, які отримали 200 балів під час здачі ЗНО, а відповідно до рішення обласної ради вони преміюються з коштів обласного бюджету. Також депутати проголосували за звернення до президента, прем'єра та голови Верховної Ради України з проханням продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення до 2025 року. 35 депутатів були за. Серед них Михайло Пінь. Продаж земель сільськогосподарського призначення ще накласти на нього мораторій до 2025 року. Ну, чому до 2025 року? Це дата умовна, можливо, треба буде до 30-го, можливо, його швидше. Це на землі сільськогосподарського призначення. Купівля-продаж землі призведе до того, що появляться у нас багато нових громадян України. Нас дуже непокоїть, що в паспортах нас не написано національність, що він українець, бо ми тільки говоримо, буде продаватися тільки українцям. А де ми бачимо українців? Ми не бачимо, ми бачимо громадян України. Сім депутатів обласної ради утримались, серед них Володимир Болєщук. Настав час вже Україні відкривати ринок землі. Те, що потрібно поставити багато запобіжників, тобто це не викликає ніяких, ну, наприклад, там суперечок.
незалежності. Тобто і ті пропозиції, які сьогодні були від наших депутатів, тобто поставити деякі запобіжники, тобто це можна було б голосувати, щоб це продавалося українцям, щоб це продавалося тим господарствам, які обробляють цю землю. Тобто це все нормально. Але ставити взагалі там заслін на те, щоб ринок землі відкривався, ну я проти цього. Я за те, щоб кожна людина, яка має свою власність, вона має право її продати, обміняти і зробити з нею те, що вона хоче. За звернення до президента та Верховної Ради України про допомогу ув'язненому військовослужбовцю Віталію Марківу проголосували 42 депутати. Про це розповів заступник голови обласної ради Василь Деревляний. Він ініціював це звернення, за його словами, проти не голосував ніхто. Ми звертаємося до вищого керівництва країни, до президента України, до Верховної Ради, щоб вони вживали заходів для того, спільно разом з керівництвом держави Італія шукали оці законні підстави для того, щоб українці було звільнено з італійської в'язниці. Нацгвардійця Віталія Марківа 12 липня в Італії засудили до 24 років ув'язнення. Таке рішення виніс суд присяжних в італійській Павії. Про це повідомив голова християнського товариства українців в Італії Олесь Городецький. Марківа звинувачують у причетності до загибелі італійського журналіста Андреа Рокеллі під Слов'янськом у 2014-му. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. На перехресті вулиць Хмельницького, Крушельницької і родини Барвінських в Тернополі розпочали підготовчі роботи із заміни експериментального кільця на постійне. Про це сьогодні повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, Тернопіль-міськшлях Рембут планує завершити роботу за тиждень. Буде стояти перша технічна полоса, це буде 5 сантиметрів бордюр, за ним буде через метр стояти, відділяємо технічну полосу, робимо основний бордюр, який буде на 15 сантиметрів вище дорожнього покриття. І посередині, зараз він відміряємо, буде ставити місць електротранс опору, щоб цю контактну мережу, щоб вона не провисала, щоб не злітали роги контактної мережі. І вона буде служити як опорою на контактну мережу, так і в чотири сторони буде отакого освітлення зовнішнє. От це все, що буде. Цю всю розмітку в рух посмуг повторяємо білою фарбою, це вже буде, значить, основна розмітка, бо це жовта рахується тимчасово. Також наші кореспонденти запитали у водіїв, як вони ставляться до встановлення постійного кільця у цьому місті. Набагато зменшилась пробка і навантаженість, ну, рух все-таки пожвавіше. По-перше, просто пішоходи на тому світлофорі дуже багато затримували часу на проїзд машин. Мені здається, що легше виїхати на нього, з нього виїхати, ну, комфортніше і безпечніше, чисто на мою думку. Керівниця прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич повідомила, кошторис робітись встановлення постійного кільця у міськраді назвуть після отримання інформаційного запиту. Нагадаю, 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради прийняли рішення встановити експериментальне кільце. Встановили його 9 серпня. Кошторис робіт з облаштування кругового руху на цій ділянці 600 тисяч гривень. Про це повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Конструкція кільця складалася із 25 спеціальних тимчасових блоків, на встановлення яких з бюджету виділили 37 тисяч гривень, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Також сьогодні розпочали ремонтувати один із тротуарів на мосту, що з'єднує вулицю Руську з проспектом Степана Бандери, повідомив начальник міського відділу технагляду Олег Вітик. За його словами, завершать роботи до кінця тижня. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Ми знаходимося на шляхопроводі, який з'єднує центральну частину міста зі східним масивом. Сьогодні тут розпочали ремонтні роботи із заміни пошкодженого асфальтного покриття однієї з пішохідних зон. Бачите, тут діри, вже бетон, діри, і ми це все відстраняємо, беремо, бетонуємо, ставимо паливку, заливаємо діри, щоб не було діри. Щоб було. Але то таке тимчасово, то треба ремонтувати вже капітальний ремонт. Тернополянка Олена Бусак каже, тротуар давно потребував ремонту. Приходилося не раз гуляти, були такі незручності. Тут покриття трошки, ті горбики, ямки, звичайно, мені здається, особливо мамок, матусь з діточками це не влаштовує. Коли вечором йти, то і можливо якусь травму отримати, бо ямок незамітно.
Керівник підрозділу, який відповідає за стан шляху мостового господарства міста Олег Вітик, розповідає, руйнування пішохідної зони шляхопроводу на вулиці Руській виявили під час сезонного обстеження. Обстеживши, ми побачили, що пішохідні плити, 90% на пішохідних зонах вони ще існуючі і в нормальному робочому стані. Оцих 10%, які необхідно буде міняти, ми будемо планувати на другий рік при формуванні технічного завдання. Додатково хочу сказати, що оці з початку моста, десь метрів 30, ми міняли пішохідні плити десь років 8 тому. Вони зараз в робочому стані. Цього року поточний ремонт на даній ділянці буде завершено. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Яка вартість ремонтних робіт, Олег Вітик не сказав. За його словами, скільки коштів витратили, повідомлять після завершення ремонту. Керівниця прес-служби міської ради Мар'яна Зварич повідомила, аби отримати інформацію про вартість цих ремонтних робіт, потрібно подати письмовий інформаційний запит. П'ятнадцять рятувальників області нагородили відзнаками від Державної служби надзвичайних ситуацій з нагоди Дня рятівника, які відзначають сьогодні. Також працівники Тернопільської служби отримали грамоти за зразкову службу від облдержадміністрації, обласної і Тернопільської міської ради. Відзначати День рятівника в Тернополі почали о 9-й годині з богослужіння. Рятувальники зібралися біля каплички на території пожежно-рятувальної частини, що на вулиці Лесі Українки. Загиблих колег вшанували хвилиною мовчання. Також рятувальники віднесли квіти до пам'ятника загиблим під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Рятувальників, які відзначилися під час служби, нагороджує начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Це грамота з подякою, медалі за 10 років сумлінної служби, нагородні знаки за відвагу в надзвичайній ситуації та знак пошани. Майор Назар Богдан, заступник начальника групи піротехнічних робіт, отримав нагрудний знак від Міністерства внутрішніх справ України за відвагу у службі. Рятувальником він працює 12 років. Відзнака отримана за проведену роботу, як ви знаєте, в місті Ічня Чернігівської області була ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Група виконувала завдання за призначенням. В складі групи було 5 чоловік, я був керівником групи. Група виконала завдання в повному об'ємі, як то кажуть, повернулися додому живими, здоровими. У Тернопільській області працюють понад 1200 рятувальників, каже начальник обласної служби Віктор Маслей. Розповідає, кого сьогодні нагороджували. Були нагороджені, відзначені також працівники пожежно-рятувальних підрозділів області. На жаль, ми не всіх сьогодні відзначили тут на території управління. Сьогодні такі урочисті шикування відбуваються у всіх підрозділах нашої області, де нагороди будуть вручатися по місцю несення служби особовим складом. Також ми нагородили і ветеранів служби, яким своїм прикладом допомагали встановленні сучасної пожежно-рятувальної служби, які і на сьогоднішній день є для багатьох з нас наставниками. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. День рятівника в Україні відзначають 17 вересня 2008 року. Указ про це підписав тодішній президент України Віктор Ющенко. Нагородний знак за відвагу у службі – це відзнака від Міністерства внутрішніх справ України. Нагороду заснували у 2013 році. Її видають за самовіддані дії під час ризику для життя. І напередодні Дня рятівника наші кореспонденти поспілкувалися зі Святославом Звиденюком, який цього року став переможцем змагань «Найсильніший пожежний рятівник Тернопілля». Йому 25 років, рятівником працює 3 роки. Більше розповість Соломія Струс. Святослав Звиденюк живе в Тернополі 4 місяці, переїхав зі Львова. Він начальник караулу 2-ї Тернопільської пожежно-рятувальної частини. Робочий день рятівника починається з перевірки обладнання. Це наша автоцистерна, в якій на пожежу відправляється 7 чоловік. Провозить вона 2500 води, 170 піноутворювача. Зараз я роблю перевірку номер 1, перевірку апаратів на стисненому повітрі, які допомагають, які дають нам можливість працювати непридатно для дихання середовища. Апарат береться, йдемо на базу ГДЗС, де ми зараз проведемо перевірку номер 1. Та
стати пожежником Святослав вирішив в юності. Я думав, що от це все-таки престижно, це круто. І, по-перше, ти вносиш свою лепту в державі. І не просто так, як кажуть, ходиш на роботу. Були такі виклики, досить такі емоційні, скажімо так. Це, наприклад, як ми, я ж тоді працював у Львові, не у Львові, а в Львівській області, як ми врятували зубра. Це було зимою, він провалився в ополонку, і ми з допомогою рятувальної мотузки ми його витягували. Два тижні тому Святослав Зведенюк став найсильнішим пожежним рятувальником області. Він переміг на обласних змаганнях з професійної підготовки рятувальників. Зараз готується до ще одних змагань – Firefighter Combat Challenge, які відбудуться у Києві. Це у нас навчальна башня. На ній ми відпрацьовуємо другий етап змагань Firefighter Combat Challenge, а саме тяга мотузки вікно 4-го поверху. Груз важить 20 кг. З допомогою сили рук маємо його витягнути наверх. Також кілька днів тому Святослав взяв участь у Тернопільській Озеряні. Це забіг довкола Тернопільського ставу на дистанцію 9 кілометрів. Біг-рятівник зі спорядженням вагою 22 кілограми. Перший кілометр пішов нормально, знаєте, а далі плюс-мінус 3 кілометри було дуже жарко, боровся з спрагою. Потім якось взяв свій темп і пішов, просто йшов до кінця, до фінішу. У такому спорядженні рятівники виїжджають на гасіння пожеж, каже Святослав. Від прямого полум'я, тобто якщо великі температури йдуть, у нас є спеціальний одяг, він вдівається також на це все, спеціальні тепловідбивні костюми. Оцей одяг захищає від перших язиків полум'я, чому перших, тобто де невелике температура віддача. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Карітас» в Тернополі отримав спецавтомобіль для доставки гарячих обідів одиноким малозабезпеченим жителям міста і щоб перевозити людей з інвалідністю. Вручили автівку волонтери проекту «Про милосердя». Про це повідомив керівник цього проекту Сергій Кичула. За його словами, автомобіль придбали за кошти волонтерів. Його вартість – близько 400 тисяч гривень. Автомобіль, обладнаний спеціальним пандусом, одночасно може перевозити 4 осіб і один інвалідний візок, розповідає учасник волонтерського лідерського руху Володимир Процишин. За його словами, в день може розвести до 20 обідів. Для цього тут облаштовано спеціальний мікроліфт, який відкривається, де інвалідна коляска може заїхати або власноруч, або з допомогою ось таких тяги, яка керується електроприводом, може, в принципі, регулюватися ось таким способом. Треба завести автомобіль, просто вона буде керуватися ось таким способом. Оцей ліфт підтягується, і відповідно інвалідну коляску можна затягнути спеціальним електроприводом. Таким чином ми можемо перевозити інваліда або в інвалідній колясці тут, або, наприклад, залишити інвалідну коляску і перевозити інвалідів на пасажирських місцях. Олександру Процеву 38 років. Він – учасник проєкту благодійного фонду «Карітас» «Життя в повноті». Чоловік став першим пасажиром спецавтомобіля. Послугами цього автомобіля користуватимуться 78 осіб, якими опікується благодійний фонд «Карітас». 10 із них не мають можливості користуватись їдальною, тому їм доставлятимуть гарячі обіди додому, розповідає керівник проєкту «Про милосердя» Сергій Кичула. За його словами, кошти на автомобіль збирали півроку. Півроку ми як почали, так і натхненно збирали. Організовує різні благодійні вечори, організовує якісь розпродали випічку, писали різні пости, звертались до людей. В тестовому режимі цей проект вже працював, ми виділи свій автомобіль для того, щоб кожного понеділка ми розвозили вже пробних 10 обідів. Тобто цей проект вже працював, потребу ми якось помаленьку вивчали, люди дивилися, що наскільки це потрібно, і тому позбирати ці гроші було трохи вже легше, тому що люди вже бачили, як це працює.
працює. Ось такі сітки для благодійного збору продуктів волонтери розставили уже у 7 магазинах міста із продуктів, які назбирають, готуватимуть їжу для доставки потребуючим. Ми не просто розставляємо контейнери, також ми заключаємо договір про співпрацю. Це місце розташування, до прикладу, магазин і благодійний фонд «Карітас». Коли контейнер дозаповнюється, тоді магазин набирає «Карітас», кол-центр, приїжджає автомобіль і під опис через накладну вони отримують всі продукти, щоб був облік. Заправляти і обслуговувати спецавтомобіль будуть із міського бюджету, розповів заступник міського голови Тернополя Леонід Бецюра. У нас діє програма «Турбота», яка власне зосереджена на підтримці людям, які потребують додаткової опіки, піклування і допомоги. Разом з «Карітасом» у нас функціонує соціальний проєкт, в якому ми фінансуємо пальне та ремонт. 200 тисяч – це один проєкт. 200 тисяч – це рік. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Про милосердя – це другий спільний проект Тернопільського благодійного фонду «Карітас», волонтерського лідерського руху та громадського об'єднання «Файне.ua». У 2018 році в Тернополі волонтери придбали соціальне таксі, яке подарували «Карітасу». Авто перевозить безкоштовно людей з інвалідністю. Послугами цього таксі користуються близько сотні осіб міста. Почнуть доставляти гарячі обіди одиноким малозабезпеченим жителям міста у понеділок, 23 вересня. Про це розповіла соціальний педагог Тернопільського благодійного фонду до «Карітас» Аліна Муц. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Діана Ярошенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.